Кондом, блядь! Віддає на Марушевську. Марушевський пробиває і забиває. Марушевський прекрасний гол від команди Аусер. І робить рахунок 2-1. Колоковим. Збирає м'яч для команди Андріхамів, веде передачу, грає Шевчуком, пробиває Лінков і забиває Лінков на останній хвилині. Який же чудовий гол. Лінков збирає м'яч для команди Андріхамів, веде передачу. Обіюх м'ячем пробиває, Обіюх і забиває. Прекрасний удар Миколи Обіюх, і команда 35+ виходить вперед. На 54-й хвилині матчу Микола Обіюх. Обіюх за... Задніпрянець пробиває, Максимець відбиває м'яч після удару від задніпрянця. Але підбирання за Дніпрянцем, задніпрянець намагається зміститися. Обігрує задніпрянець, чудово пробиває задніпрянець і забиває Богдан. І робить рахунок 5-4. Задніпрянець пробиває, Максимець відбиває м'яч після удару від задніпрянця. Але підбирання за Дніпрянцем, задніпрянець намагається зміститися. Обігрує. Вдало вибрав позицію і відбив м'яч з кута у воріт. Циман з кидка під Басіка. Басік забиває. Чудовий гол забиває в нас Басік. Самісінький кут. Ченко вдало вибрав позицію і відбив м'яч з кута у воріт. Вийшов на поле у нас під номером 10 гравець. І чудово зараз грає у нас Трін. Вийшов на поле у нас. Глота отримує передачу. Намагається пройти лівим флангом, віддає на Колесніченка. Прекрасний гол забиває Колесніченко. Як же ж зараз віддав прекрасну філігранну передачу Голота Колесніченко. Голота отримує передачу. Намагається пройти лівим флангом. На чужій половині поля своїх суперників. Зупинити прохід. Оце команда Київ, скидка. Кухарець.
Бухарест і забиває прекрасний гол. Зупинити прохід. Гравця команди «Київ», скидка. З м'ячем. Іде передача на Крушельницького. Крушельницький переграє і забиває м'яч. Крушельницький чудовий. Зараз гол забиває 14-й номер від команди РС. Задніпряний з м'ячем. Пробиває і забиває Кондратенко. Чудово. Пробиває. Ай, м'яч за межі поля. Живага налішує і прекрасний гол забиває Михайленко і робить рахунок 4-1. Михайленко вбиває м'яч за межі поля. Живага. Цілив у самий кут і воротарю вдалося стиснути сейв. Навіс Чернушкін і забиває у нас. Поцілив у самий кут і воротарю вдалося стиснути сейв.